А що буде, якщо річка забуде своє джерело? Вона стане мілкою, висохне і зникне. Те саме трапляється і з нами, коли ми забуваємо того, хто дав нам життя. Притча «Річка без джерела». Далеко в горах, серед старих скель і вічно зелених смерек, у глибині, куди рідко ступає людська нога, народилася маленька річка. Спершу вона була тоненьким струмочком, прозорим, чистим, як сльоза. Її дьорчання було майже нечутне в тиші гір, і перші крихітні хвилі пробивали собі шлях крізь каміння, мов дитина, що вчиться ходити. Струмок з'явився завдяки джерелу, прихованому глибоко в серці гори. Там, де невидимі підземні води збиралися разом, народжувалося життя. І хоч жодне людське око не бачило цього моменту, вся природа відчувала його. «Вітаємо тебе, маленька!» – шепотіли трави, що схилялися над водою. «Біжи сміливо! Світ чекає на тебе!» – говорили птахи, пролітаючи над струмком. І річка побігла. Спочатку вона текла вузькою долиною, підстрибуючи через каміння і наповнюючи повітря веселим дзюрчанням. Кожен, хто випадково зустрічав її в горах, зупинявся, щоб напитися цілющої води. Минали роки. Струмок ставав ширшим і сильнішим, з'єднуючись із іншими дрібними потоками, що спускалися з гір. З часом він перетворився на справжню річку. Її течія ставала все глибшою, а береги зеленішими. Уздовж річки з'являлися села. Люди будували хати, сіяли пшеницю і овес, садили сади. Все це росло завдяки річці. Її води поїли поля, крутили колеса млинів, давали рибу. Селяни часто говорили: «Слава Богу за цю річку! Без неї ми б не вижили!» Річка слухала ці слова і спочатку раділа. Вона знала, що служить людям, і це наповнювало її гордістю. Але з роками щось змінилося. Чим більша й сильніша вона ставала, тим більше їй здавалося, що вся заслуга її власна. «Подивіться, яка я могутня», – думала річка. «Я наповую ліси, поля, худобу, люди приходять до мене по воду. Без мене ці землі були б пустелею». Одного ранку, коли сонце піднімалося над горами і золотило її хвилі, річка вперше замислилася: «А чому я повинна бути вдячною комусь? Хіба я не сама даю життя? Може, я й без цього джерела можу існувати?» Вона перестала згадувати про те, звідки беруться її води. Минув час, і прийшло спекотне літо. До гір не приходили дощі. Сніги, що вкривали вершини, розтанули ще ввесні, і нові опади не поповнювали джерел. Спершу річка майже не помітила змін. Лише рівень води злегка впав. «Це тимчасово», – заспокоювала себе річка. «Я все одно залишаюся сильною». Але дні йшли, спека посилювалася, і джерело слабшало. Його потік зменшився, і річка почала міліти. Вода ставала теплою, береги оголювалися. У селі, що стояло на березі, старий млинар прийшов до річки і, глянувши на неї, сумно похитав головою.
Щось не так. Вода падає. Якщо так триватиме, колесо млина зупиниться. І інші селяни теж почали хвилюватися. «Річко, що з тобою? Чому твої води відступають?» Але річка мовчала. Вона ще не хотіла признавати правду. Минув кілька тижнів. Посуха тривала. Рівень води впав ще нижче. У деяких місцях дно почало виглядати з-під води. Риба зникала, поля сохли. Люди знову звернулися до річки. «Ми завжди дякували Богу за тебе. Чому ж тепер ти висихаєш?» І тільки тепер річка зрозуміла страшну істину. Без джерела вона – ніщо. Вся її сила була не в ній самій, а в тих невидимих потоках, що живили її з гір. Тоді вона підняла свій голос у молитві. «Господи, прости мене, я забула, що все, чим я є, від Тебе. Я пишалася собою і думала, що можу існувати без Тебе, але без Тебе я висихаю». Декілька днів вона молилася, і раптом над горами з'явилися темні хмари. З далекого краю долин почулися перші гримкі удари грому. «Дощ!» – вигукнули селяни. Почався сильний дощ, що тривав довго, гори наповнилися вологою, джерела ожили. Знову з підземних глибин побігли потоки, і річка відчула, що до неї повертається життя. Вона знову стала глибокою і сильною, але тепер уже іншою. Вона більше не хвалилася собою. Щоранку, коли сонце вставало над горами, і щовечора, коли зорі відбивалися в її хвилях, вона шепотіла: «Дякую тобі, Боже, за кожну краплю моїх вод. Без тебе мене не існує». Відтоді річка текла спокійно і мирно, ніколи не забуваючи про своє джерело. Мораль. Ми, як річка, можемо здаватися сильними та незалежними. Але вся наша сила від Бога. Якщо відрізати нас від джерела, ми швидко висихаємо. За все треба дякувати Йому, бо все, що маємо, від Нього.